Привіт! Я продовжую рецепти здорової їжі. І сьогодні в мене дуже гарні два рецепти. Перший – це напій для того, щоб спалювати жири. А другий – це десерт. Тому що, коли ви на правильному харчуванні, коли ви на дієті, вам хочеться солодкого. Це яблука із фініковою карамелью. Як я це готувала? А ви подивіться Карамелью. відео. Фініки, вони дуже солодкі. 10 фініків просто очистила від кісточки. Додам корицю. Зараз я що повинна зробити? Звичайне яблука вийняти середину. Можете ножем, у мене є для цього спеціальна приспособа. І я до цієї... Взагалі така карамель готується. Фініки перебиваються, трішечки додається кипяченої води і перебивається на подрібнювачі. Але я сьогодні додам іще до 10 фініків, додам столову ложку вівсяних пластівців. Подрібнювач, всипаю сюди фініки. Замість води можна взяти сік із лимона, з грейпфрута, з апельсина, з того ж яблука. Так, додаю сюди, я 2 столові ложки пластівців беру. Додаю сюди 2 столові ложки поки що кип'яченої води прохолодної і просто перебиваю цю масу. Так, я дивлюся по структурі. Якщо ви хочете, щоб у вас було більш таке рідке, додавайте сок або воду. Мені достатньо, тому що я цією масою буду начиняти наші яблука. Беріть ложечку, беріть яблуко і оцей отвір начиняйте. Готові. Тепер кожне яблуко я повинна завернути у фольгу. Якщо ви готуєте яблука просто запечені без начинки, тоді ви просто берете яблуко і таку робите стрічку з фольги і підв'язуєте, щоб яблуко у вас не лопнуло. Отак, щоб там було трішки повітря. Отак це виглядає. Ставте, щоб те, що ви збирали, щоб воно було наверху. І я забула, що я присипала корицею, коли наповнювала серединки. Холодна духовка ставлю, потім 180 градусів додаю температуру і запікаю хвилин 25-30. Будете дивити, це залежить від сорту ваших яблук. Наступний рецепт – це у нас буде такий напій. Що ми повинні взяти? Один лимон, два такі середні яблука. Я нарізаю дрібненько лимон і нарізаю яблуко. І заливаю все це 1 літром води і ставлю. Нехай ця суміш провариться 20 хвилин. Здається, я склала дрібненьким кубиком. Ні, нарізаємо отак. Тому що все це буде в нас пропускатися через сито. І також тільки серединку виймаю, а шкірочку не знімаю. Нарізаю яблуко. Можете відразу додати кориці. Кориця теж дуже гарно працює, щоб жири спалювати. Доливаю сюди літр води і варю. Це виглядає до варки. Ставлю на плиту. Ще запікаються, а це я вже можу вимкнути. Так, вимикаю, хай охолоджується, щоб через сито було легенько його протерти. Яблучка вже готові, достаю. Дивіться, я відкрила яблучко і попробувала. Воно м'якеньке. Дивіться, скільки там он соку з яблука. Хай все це залишається. Трішки приоткрийте, і хай вони охолоджуються. Навіть якщо ви не всі будете відразу їсти, відкрийте, щоб вони не запарювались. Хай охолонуть, потім завернете. Все, чуємо. Я спеціально все це залишила. Воно дуже гарно охололо. Тепер беру сито і виливаю на сито. Можна трішечки придавити, щоб ця м'якоть пішла. Це ви дивіться саме. Трішки можете так шпательочком придавити. Не так, щоб прямо м'якоті з цих фруктів видавлювати, а щоб рідина, яка є, щоб вона зійшла. О, бачите? Все, не тече, достатньо. Ну що, цю рідину переливаєте в якусь ємкість, пляшечку, баночку. Кожного ранку натощак, щесерце, як у нас кажуть, берете склянку оцього соку і столову ложку сіку лимону або лайму. Прямо в ту склянку. Те, що стосується десерту з яблука, ви можете їсти, як ви це бажаєте. Зараз я вип'ю оцей сік. У мене сама звичайна 250 мл такий стаканчик. Так, десь 200 мл. Не наготовуйте дуже багато, не потрібно. Можна приготувати це на кожен ранок. Далі.
беру лайм, видавлюю сік, переколочую за це все. І випиваєте на здоров'я. Приємне, кисленьке таке. Але ще краще, якщо цей відвар трішечки прогріти до кімнатної температури, не вище 30 градусів, так краще засвоюється саме цей напій. Дуже-дуже смачно. Випиваємо відразу весь стакан. І зараз я покладу десерт, тому що мені просто потрібно це все показати. Коли був десерт гарячий, я вам показувала, що тут у цій фользі була прямо рідина. Зараз, дивіться, рідини немає. Тому не поспішайте відразу гарячим їсти десерт. Бачите, все сухеньке. Що я це так зробила, тому що потрібно було зробити фото. Зараз я забираю це все і розріжу це яблуко. Дивіться, яке воно м'якеньке. Навіть не розріжу, я так от його розділю. Дивіться, скільки начинки. Це виглядає просто, не наче, знаєте, яблуко фаршироване горіховою якоюсь масою. Добре видно чи ні? Не знаю, показати. Мені здається, що вам не дуже добре видно. Подивіться, яка красота. То, що це корисно, а то, що це дуже гарно. Не знаю, як світло поставити, щоб ви побачили. І якщо ви не хочете шкірочки, біля шкірочки тут саме-саме корисне. Ви отак берете з начинкою і цей десерт. Дивіться, який він соковитий. Поближче. Дивіться, який він соковитий. Соковитий, саме головне, дуже корисний. Оця начинка, вона дуже-дуже-дуже солодка. Я знаю, що фініки, якщо вони не сушені, а свіжі, там 242 кілокалорія, а скільки таких, я не знаю, але ми взяли 10 штук, ми взяли 100 грамів, і в нас вийшло 5 яблук. Не переживайте, що це дуже-дуже смачно. Ви будете мені вдячні за це, що я навчила готувати вас такий десерт. Все, готуйте. Пийте такий напій, і ви будете стрункими, здоровими і, саме головне, веселими. Здоров'я, миру і всього найкращого. Поділіться цим рецептом в соцмережах, можливо, хтось не знає. Це навіть дуже корисно, якщо ви не на дієті, просто так приготувати і їсти самим, і годувати свою сім'ю. До побачення, до нових зустрічей.